І наш гість сьогодні – голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, медична реформа. Як ми знаємо, що парламент вчора переніс розгляд медичної реформи на осінь, а в принципі вона потрібна була ще вчора. Вона потрібна вчора, але не така, яку пропонує український уряд. Бо те, що пропонує уряд, це, по суті, є реформа економії, реформа централізації медичного бюджету, майже 80 мільярдів гривень в руках влади, новоствореного органу, і перекладання частини витрат на пацієнтів, причому невідомо якої частини. Тобто, безумовно, потрібна реформа. Але реформа має бути така, щоб підвищити якість медицини, щоб зробити її більш доступною для населення. Але ми не бачимо в тому тексті реформи, які запропонований цих механізмів. Має бути в тому числі і страхова медицина, але засади самої реформи мають базуватися на не зменшенні фінансування медицини, а збільшенні. Можливо, це зробити тільки за рахунок одного, за рахунок розвитку власної промисловості і виробництва. А в мене таке враження, що уряд цього не розуміє. Тобто вони шукають коштів МВФ однією рукою, другою рукою намагаються економити на медицині, на пенсіонерах. До речі, скажіть, пенсійна реформа дуже схожа на медичну. До речі, а коли її ухвалять? От на вашу думку, коли взагалі можна ухвалити медичну реформу, щоб люди в лікарнях почали нормально харчуватися, наприклад. Ви знаєте, для цього потрібно її розробити разом, разом з лікарями, разом з суспільством і провести її обговорення не з Міжнародним валютним фондом, а з українцями, які будуть за цією реформою жити. Поки цього не бачимо. Промисловість, треба піднімати промисловість. І, зокрема, із позитивних рішень, які ухвалила Верховна Рада, найближчим часом це все-таки подовження мита на експорт металобрухту за кордон. От, що від цього виграє країна і скільки ми заробимо на цьому? Дійсно, ви знаєте, що наш з Олегом Ляшком з командою однодумців металургійний закон був прийнятий в парламенті 260 голосів. Після цього президент його заветував, скоротивши термін дії закону на рік. І вчора ми після вета президента розглянули в парламенті і прийняли остаточне рішення. Ще рік у українських металургів гарантовано буде сировина, не буде жодних перебоїв з її постачанням. Це стратегічно важливо, тому що це дозволяє забезпечити додаткову валютну експортну виручку в обсязі близько 1,5 мільярда доларів США. Це дозволяє не скоротити робочі місця в гірничо-металургійному комплексі, близько 20 тисяч робочих місць, які були під загрозою, якщо б цей закон не був прийнятий. На 30% вже фактично зросло забезпечення сировиною українських металургійних заводів за той час, що діє перший металургійний закон, який команда Радикальної партії ініціювала ще влітку минулого року. Тобто сьогодні закон діє, і ми вчора в Верховній Раді продовжили дію цього стратегічного закону. На рік, я думаю, що це дуже правильний подарунок українським металургам до Дня металурга. Я хочу принагідно привітати всіх працівників гірничо-металургійного комплексу з цим великим професійним святом. Ну, до речі, вчора в парламенті теж були ухвалені зміни до державного бюджету. Як ви знаєте, ці зміни до державного бюджету, вони містять таку ганебну норму, проти якої виступала фракція Радикальної партії, про підвищення фінансування Генеральної прокуратури майже на 1 мільярд гривень. І, на жаль, голосами Батьківщини вони були протягнуті в парламенті. Замість того, щоб давати кошти на розвиток української промисловості, на лікування діточок з дитячим з церебральним параличем видалено тільки 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів гривень, а прокурорам майже 1 мільярд гривень додали. Це при тому, що сьогодні середня заробітна платня в прокуратурі 25 тисяч гривень. Покажіть, де така заробітна платня. Більш того, ми виступаємо за повне перезавантаження прокурорської, суддівської системи в Україні. Мають пройти конкурси, відбір прокурорів і суддів має бути забезпечений на основі того, що вони доведуть свою доброчесність. Бо, на жаль, система, яка працює сьогодні, вона працює не на законність, а вона працює як інструмент політичного тиску. До речі, ще одне болюче для України питання – це все-таки експорт деревини за кордон. І на саміті України і ЄС, зокрема, після цього саміту з'явилася інформація, що Євросоюз нам дасть 600 мільйонів євро кредиту, якщо ми, зокрема, виконаємо 7 пунктів. І з цих 7 пунктів саме відновлення експорту деревини. Да, на жаль, це дійсно так. Вчора ми з Олегом Ляшком були на зустрічі з віце-президентом Єврокомісії, і він наголосив на цьому, що готові давати кредити в обмін на виконання подібних норм. Тобто вивозити ліс-кругляк. І, до речі, одна з позицій Євросоюзу також, вони не сприймають підвищення вивізного мита на металобрухт, яке ми прийняли. Але Олег Ляшко дуже прямо йому засвідчив нашу позицію. Ми не дамо вивозити український ліс-кругляк з України,
мораторій буде продовжений, він буде діяти так, як прийняв рішення український парламент. І так само ми підвищимо вивізні мити на металобрухт. До речі, другу частину обіцянки вчора ми здержали, тому що Верховна Рада підтримала продовження дії металургійного закону. Більш того, я хочу наголосити і неодноразово звертався щодо цього до прем'єр-міністра, до наших шановних міжнародних партнерів, що оце і мораторій на експорт лісу-кругляка, і український металургійний закон повністю відповідають не тільки національним інтересам України, а й нашим міжнародним зобов'язанням, в тому числі в рамках Світової організації торгівлі і угоди з Європейським Союзом. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Дбаємо про національні інтереси і будуємо Україну разом. Дякую. Спасибі.